Друзі, вітаю на каналі Верба. З вами Ніка. І сьогодні я туристка. Адже разом з вами сьогодні ми будемо подорожувати з Тернополя до Львова, одного з найбільш красивих міст України. І ви не тільки побачите все на власні очі, а й вивчите нову лексику, яка допоможе вам подорожувати в Україну. Подорожувати в Україну під час війни? Ніко, ти серйозно? Саме так. Друзі, ви знаєте, що в Україні зараз війна і що Росія знищує українські міста. Але життя триває, ми продовжуємо працювати, донатимо на армію та благочинність. І так ми подорожуємо Україною і відкриваємо для себе нові куточки. А ще туризм дуже гарно підтримує українську економіку та допомагає нам показати Росії, що вона нас ніколи не переможе. Тому нехай вас не дивує, що в українських містах, особливо у Львові, багато туристів. Багато волонтерів приїхали в Україну, щоб допомогти під час війни, за що ми хочемо сказати їм щире дякую. А якщо ви не можете приїхати в Україну самі, то я вам сьогодні все покажу. Ходімо зі мною! Шоста ранку, і я приїхала на залізничний вокзал Тернополя. Ось їде мій потяг. За 2 години я вже буду у Львові. Це типовий український потяг. Так виглядає купе. Маленька кімната, в якій завжди їде 4 людини. Це нижня полиця, ще одна нижня полиця і 2 верхні полиці. Тут також є місце для зберігання речей, маленький столик і дзеркало. Потяги або поїзди – це дуже популярний транспорт в Україні. Якщо треба поїхати з одного українського міста в інше, більшість українців обере потяг, бо це зручно, швидко і доволі недорого. А ще можна насолоджуватися прекрасними українськими краєвидами за вікном. Так ви побачите і міста, і села, і поля, і чарівну українську природу. А ось і Львівський вокзал. Ми приїхали? Ну що, друзі, ми у Львові! І це головний залізничний вокзал. А ще тут дуже гарна вокзальна площа. І зараз я йду в центр, щоб поснідати. Дуже дякую вам. Дякую. Друзі, мій сніданок вже тут. І як завжди, я буду їсти сирники, адже це мій улюблений український десерт. І ідеальний сніданок. Це дуже смачно. Доброго дня. Добрий день. А, так, на ім'я Мінченко Вероніка. Так, можна, будь ласка, ваші документи? Ну, звісно. Секунду, у мене Дія. Дякую. Будь ласка. У вас до оплати буде 1900 гривень, це буде картка готівка. А картка, будь ласка. Будь ласка, можете прикладати. Чек вам буде потрібен? А, ні, дякую. Діва ж номер буде 202, це назад до скляних дверей, там зліва будуть дерев'яні сходи, відповідно вам на 2-й поверх. Добре, дуже дякую вам. Будь ласка, добре. Ну що, друзі, це буде мій номер на ці 2 дні. Що тут є? Тут ми маємо велику шафу, куди я можу поставити свої речі. І навіть такий зручний комфортний халат. Що ще тут є? Ага, тут ми маємо сейф, куди ми можемо покласти наші цінні речі та документи. Також тут є чашки, чай, кава і навіть цукор. І, звісно, чайник. Це дуже зручно.
Ще, якщо ви у відрядженні, ви можете попрацювати тут. Адже тут є стіл та стілець. Ну і, звісно, велике і зручне ліжко. А ще дзеркало. Це щоб підготуватися і не лякати людей на вулицях Львова. Ну і, звісно ж, ванна кімната з великою душовою кабіною. Все, що потрібно для відпочинку. Я люблю Львів за його чарівну атмосферу та архітектуру. Кожен будинок тут має власну історію. Зараз ми знаходимося на головній площі, яка називається Площа Ринок. Тут ми маємо велику ратушу, а навколо багато цікавих крамниць та кав'ярень. А ще Львів – це чудове місце для прогулянок. Тут ви можете багато ходити пішки. Друзі, я не знаю, тут аварійні сходи і написано, що прохід заборонений. Не можна туди йти, але я не знаю, що нам робити. Треба піти чи ні? Добре, я думаю, що я ризикну, але не повторюйте за мною. Це смертельно небезпечно. Поки що я жива. Ідемо далі. О! Ну що? Ми живі? Я жива. Але не можна так робити, друзі. Не можна. Це погана ідея. А ще Львів відомий своїми трамваями. Швидко і недорого ви можете доїхати трамваєм до різних пам'яток Львова і відчути атмосферу старого міста. А ще у Львові ми можемо зустрічатися з друзями та чудово проводити час разом. Наприклад, зараз ми обідаємо з моїми подругами Олександрою та Іриною. Смачного! Також у Львові дуже багато різних церков і храмів. І усі вони мають просто неймовірну архітектуру. А ще у Львові варто відвідати різні музеї та майстерні. Наприклад, аптеку-музей на площі Ринок. Або львівську майстерню шоколаду, де можна купити найсмачніші сувеніри своїм рідним. Деякі будівлі і пам'ятники Львова зараз накриті, щоб зберегти їх під час війни. Як каже цей напис, оригіналом будемо милуватися після перемоги. Але більшість пам'яток відкриті для туристів. А зараз позаду мене ви бачите найвідомішу будівлю Львова. І це театр опери та балету. Вони працюють навіть під час війни майже кожен день і показують як всесвітньо відомі вистави, так і унікальні українські.
А ще у Львові ви можете побачити не тільки звичайні музеї, а й музеї просто неба, де є приклади справжніх українських будинків, такими, якими вони були раніше. Тут дуже красиво. І ви можете повірити, що це місце знаходиться недалеко від центру Львова? І це тільки маленька частина того, що ви можете побачити у Львові. Тож сподіваюся, що ви вже пакуєте ваші валізи. Ну, а якщо ні, то сподіваюся, що це відео сподобалося вам і що ви поставите вподобайку та напишете коментар. Адже ми дуже старалися зробити це відео цікавим для вас. До зустрічі на каналі Верба! Друзі, це відео було записано у співпраці з моїми друзями з Америки Олександрою та Джейфі, які приїхали в Україну як волонтери. Я дуже вдячна вам за вашу допомогу. Слава Україні! Героям слава! Все буде Україна!